відбувається тут будівництво, як бачите. Тут буде ще один будинок паралельно тому, а цей скверик хочуть будівельники зберегти. Приводимо його в божеський вигляд. Обрізаємо сухі гілки, там погані гілки, ну, санітарна обрізка це називається. Це ж більше професіональна пила, щільця, вона вважається німецька. Добре працювати, легка бензопила. Настрій чудовий, погода хороша, не жарко, так що все добре.